На вулиці Залізничній Віршаві канави і колодязі перед будинками часто були переповнені каналізаційними відходами, а в літній період на всій вулиці був жахливий сморід. З проблемою необхідності будівництва каналізації місцеві жителі неодноразово зверталися до міської влади. І зрештою жителі вулиці свого добилися. Тепер тут працює спецтехніка і фахівці, що монтують каналізаційні колектори та прокладають нові труби. Два роки по тому ми вже виконали цю роботу на ділянці 350 метрів від центрального колектора і дійшли до розвилки на вулиці Залізничній і провулку між вулицею Конституції. Зараз на прохання жильців ми посприяли тому, щоб знову ці роботи відновилися і продовжили роботу по будівництву фекальної каналізації довжиною 180 метрів. Будівництво системи каналізації на цій ділянці вулиці Залізнична місцеві жителі чекали давно. Нам ця каналізація дуже полезна, тому що у нас тут низина, на низинах хати построєні. То нам дуже полезна, бо коли великі дощі, нас постійно потопи. А так ця каналізація нам дуже велике діло дасть. Для повного завершення монтажу нової лінії водовідведення знадобиться ще кілька тижнів. Роботи із реконструкції комунікаційних мереж триватимуть і надалі, обіцяють у міській раді. Адже в Віршаві ця проблема актуальна не на одній вулиці.